Тож, друзі, вітайте в нашій студії фігуристку, на яку Україна зараз покладає дуже-дуже великі надії, Анну Хниченкову. Доброго ранку. Доброго ранку, Анечка. З Новим роком вас. І вас також. Скажіть, будь ласка, як ось це відчуття, коли ось Настя дійсно, і ми про це говоримо, що наша фігуристка, якою ми пишаємося і на яку покладає свої надії вся Україна. Як себе відчувати саме ось в цьому амплуа? Это очень большая ответственность. В первую очередь, хочется выйти, выступить, показать все, что ты умеешь. И достойно представить Украину на Олимпийских играх. Аню, ну давайте почнемо з самого початку. Дуже хотілося б спитати, як саме ви прийшли до фігурного катання, з чого все починалося, чи пам'ятаєте ваші ці перші виходи на кригу там, і так далі? Тому і скільки років вам тоді було? Мені було 5 років. Я смотрела по телевизору фигурное катание, мне очень понравилось. Я попросила родителей, чтобы они меня отвели на фигурное катание. Да. І саме з 5 років почалося ось це захоплення. Чи думали ви коли-небудь трошки там в подальшому, що будете професійно займатися цією справою? Чи на початку можна займатися? Чи пам'ятаєте той момент, коли зрозуміли, що дійсно хочете професійно цим займатися? Ні, іменно цей момент я не пам'ятаю, але я прийшла на фігурне катання. Мне понравилось, и я поняла, что я хочу этим дальше заниматься и профессионально как бы кататься. У меня, в принципе, неплохо получалось, поэтому родители посчитали, что все-таки можно кататься. Скільки років загалом ви в цьому видовищному і водночас дуже складному виді спорту? Уже 18 років. 18 років, не встаючи з криги, не замерзаючи, як тоді вам вдається зберігати цю наснагу до цього виду спорту? Чи ви кожного ранку, виходячи там на кригу, знаходите щось нове або відкриваєте для себе щось? Я отримую від цього удовольствие. Я виходжу на льот, і я отримую від цього удовольствие. Як часто, Стася говорить, кожного ранку, виходячи на кригу, як часто для того, щоб досягнути ось таких вагомих результатів, як часто і як багато потрібно приділяти уваги саме тренуванням? Розуміємо, що задоволення, воно є задоволенням, але є дуже кропітка робота, яка все це допомагає вам зробити. Отже, як часто відбувається тренування? Скільки годин на день, на тиждень? Чи важко це? Тренировки у меня каждый день, кроме воскресенья. По субботам у нас одна тренировка утренняя. А так вообще каждый день по два льда. Помимо льда еще есть ОФП и хореография. Да, загальную физическую подготовку зрозуміло. А что таке дві криги? Це два рази ви фактично за день виходите з якимось промежком, да? У меня есть утренняя тренировка на льду и есть вечерняя. А что такое ОФП? ОФП – Обща фізична підготовка. Реальна фізична підготовка. Ну, це фізкультура, про яку ми говоримо теж фактично кожного ранку. Окрім цього, чи робите ви якісь справи поза тренуваннями? Ну, я маю на увазі, наприклад, вдома ранкову зарядку. Да, у мене утро починається з того, що я витягую позвоночник, так як зі спиною є деякі проблеми, тому без цього моє утро не почнеться. Це саме через професійну діяльність, саме пов'язаний з кригою. Чи є це, назвемо це, обов'язковим моментом саме професійного спорту? Ось ці якісь певні фізичні проблеми там зі спиною, можливо, там з колінами, не знаю, з пальцями. У кожного спортсмена є свої проблеми, у кого-то це дійсно коліна, у кого-то це спина. В основному у фігуристів це все-таки спина. Через навантаження? Так. Слухай, Настю, я пропоную зараз, давай подивимося відео, після цього ми продовжимо, тому що у нас вже готово про вас, ваш відеосюжет невеличкий або уривок з виступу, отже давайте подивимося, після цього повернемося до спілкування. Ну а тепер посмотрим на Анну Хниченкову, спортсменку з України, 21 год этой фігуристки, і 21-й же вона стала на чемпіонаті Європи в Братиславі. «Мамбо Італіано». Ух ти, яка інтересна підбірка мелодій. Здорово дівчинка прыгає, правда? Красиво. Класний, м'який такий акцент. Большой прыжок. Да.
Все-таки, когда звучит великая музыка к великому фильму, то она вызывает дополнительные ассоциации у всех сидящих в зале. А в зале сегодня людей немало. На девушек американская публика готова смотреть с утра до вечера. Во второй половине. Нет, не... Знаете, не дотянула три секунды. Не дотянула три секунды. Поспешила разбег сделать, да. Так бывает. Це насправді справжня грація і захват тільки від цього відео. А особливо, коли ця людина ще й знаходиться поруч з тобою, сидиш і просто дивуйся, наскільки це складно, наскільки це класно насправді. Ми поза ефіром промовилися декілька слів про те, що спортсмени завжди падають. Так. Як встати і продовжити виступ? Мені це більше всього цікавить, цей момент. Це в першу чергу робота. Эмоциональное. Mm-hmm. То есть упал, если у тебя что-то даже не получилось, ты упал, ты забыл, все, у тебя остаток программы, ты должен его докатать с чувством собственного mm-hmm. достоинства. Ни в коем случае нельзя расстраиваться, опускать руки. Это работа над собой. Mm-hmm. Тут же ще важливо зрозуміти тобі як спортсмену, да, що ти впав, і фактично це є, ну, якоюсь мірою вже запорука того, що не буде в тебе високих балів, правильно розумію? Тут же ж по-любому. І це треба зрозуміти і перебороти в собі, зрозуміти, що провал, але все-таки потрібно допрацювати далі з гордопіднятою головою. А хто допомагає впоратися ось з такими переживаннями, з хвилюванням? Є, можливо, якийсь секрет там налаштування себе на гарний виступ? І хто допомагає в цій ситуації, коли ну, щось десь не виходить, це буває. Ну, я в основному настраюваюсь сама. Тобто я одягаю наушники, mm-hmm. слухаю музику і настраюю себе на роботу. Так от. Mm-hmm. Скажіть, будь ласка, є така інформація, що був такий період в вашому житті, коли ви переїхали до Угорщини, жили там і навіть виступали за ту країну? Так, да, був такий період. Я каталась в парі. Здесь, на Украине. Потом я перестала кататься с этим мальчиком, и мне поступило предложение кататься за Венгрию с венгерским мальчиком. Ну, мы очень много думали по этому поводу. У нас как бы не было вариантов, с кем кататься, поэтому мы с родителями поехали в Венгрию и там остались. А скільки тривав цей період? 2,5 года. Що було, що сталося за той період, да, які були досягнення, як відбувалися саме катання, виступи там на той час, на той момент? Ми з цим мальчиком виграли національний чемпіонат і їздили на етапи гран-при і на чемпіонат міра, на юніорські ми попали. Якщо не секрет, чому так сталося, що повернулися до України? У этого мальчика обнаружилась опухоль, и он вынужден был бросить фигурное катание. Mm-hmm. Ну, слава богу, сейчас с ним все в порядке, да. Поэтому я обратно приехала домой. А невже так важко знайти партнера, як в Україні, так і, зокрема, в Угорщині, на той чи не зараз, на цей момент уже? Ну, на этот момент я не знаю, но на тот момент не было никаких вариантов. Ничего себе. Потому что нужно, чтобы мальчик не только был, но чтобы он еще и подходил по росту, весу, соотношению, как пара смотрится, не смотрится. Это тоже очень важно. Так, також є така інформація, що ви були 5 разів на юніорському чемпіоні світу. Да. Розкажіть нам про цей досвід і взагалі про враження. Ну, на самом деле, юніорські соревнования очень сильно отличаются от взрослых. Вот я была на чемпионате мира в Бостоне, на взрослом чемпионате мира. Это было нечто. Він то есть... більш потужний, да? Там сильні спортсмени мають, чи що саме? Да, там все топовые спортсмены, и организация совершенно другая. То есть там от А до Я все есть, спортсмены ни в чем не нуждаются, ну, нет никаких абсолютно проблем с организацией. А на юніорських якісь погрішності чи що? Ну, як би, да. Тобто, іноді буває. За юніорами ще батьки піклуються.
Ні, на чемпіонати міра вже родителі не їздять. Ну, зазвичай, хто їде в команді від, наприклад, там, від України? Їдеш ти, тренер. Да. Хто ще супроводжує вас під час усієї подорожі виступу? Чи є хтось? Ще, чи потрібен хтось іще насамперед? Із вот, команди – це спортсмени, їх тренери, і іноді з нами їздить врач. Когда есть такая возможность, чтобы он поехал, он с нами ездит. Ну, к сожалению, не всегда такая возможность есть. Так, хочу запитати. Ти дуже довго виступала в парі. Навіть шукала собі партнера в іншій країні. Зараз на чемпіонаті світу ми бачили, що ти виступаєш сама. І Україну будеш в цьому році, в 2018-му, представляти сама. Чому перейшла саме на одиночні катання? Мені більше по духу це підходить. Це простіше, як для спортсмена, да, наприклад? Ти сама просто керуєш себе, впевнена в своїх силах і немає там, ну от як, якось тут, чому от впевненість в своїх силах, вона, можливо, тут переважає, не знаю. Мені більше подобається відповідати самому за себе, тому я і вибрала одиночне катання. Но парное катание мне тоже очень было, мне нравилось, оно мне было по душе, но все-таки ближе мне одиночное. Що ж, нещодавно в Києві пройшов чемпіонат, національний чемпіонат, на якому ви себе дуже добре представили, заявили про себе. І розкажіть нам про це. Як відбувалося, що там було цікавого, тому що ми тут сидимо, нічого не знаємо. Ну, национальный чемпионат прошел на самом деле не очень хорошо. Это был далеко не лучший мой прокат. У меня много чего не получилось. И именно поэтому было второе место, а не первое. Це національний, просто як національний чемпіонат український, загальнонаціональний, чи є це якийсь відбірковий тур? Як уся градація була саме в Києві? Это был чемпионат Украины. Мы там отбирались на чемпионат Европы, на Олимпиаду и, естественно, на чемпионат мира. То есть... После того, как был чемпионат в Киеве, потом был чемпионат Европы, правильно? Будет. Будет. А якось відбір на Олимпиаду? Коли стало зрозуміло, що вже... Що ви поїдете, представляєте? Да, это было вот на чемпионате Украины. Так, ну і, до речі, Олімпіада буде в лютому. Да. З 9 по 25 лютого? Так. Да. Да. Де буде проходити? В Кореї. В Кореї, а, точно. Добре. Що... Да, щось я тут загубився. Я хочу запитати, чого від спортсмена саме такого, на такому рівні змагань відповідає? Ну, що треба від спортсмена? Які якості, яка програма і так далі? Программа уже поставлена, мы над ней работаем, и нужно это одно, чтобы выйти и хорошо откатать свою программу. Слушайте, Аню, ну мы просто настолько... Чи є, до речі, у спортсменів, останнє питання, чи є у спортсменів така традиція, що їм бажають вдалого виступу, чи немає? Тому що ми можемо побажати вдалого виступу, але боїмося трошки цього, можливо, якісь забобони. Нет, никаких забобонов. Нема. Нет, тоді, ми бажаємо вам тоді, да, ми всією Україною і Дніпром, зокрема, тримаємо за тебе кулачки. Ми впевнені, так, що обов'язково має все вийти. Будемо дивитися Олімпіаду, будемо чекати виступу. Ну і нам було дуже приємно, що це завітало до нашої студії і поділилася своїми певними секретами. Дякую. Так, друзі, нагадую, що сьогодні першою нашою гостю була Анна Хниченкова, фігуристка, яка представить нашу рідну країну на Олімпійських іграх 2018 року. We'll be right back.